Свою продукцію на ярмарок привезли підприємці з усіх районів Тернопільщини. Біля більшості прилавків тернополяни стояли у черзі. Ярмарок – це можливість для тернополян придбати місцеву городину нового урожаю, а для підприємств – без посередників продати вирощене. Пані Наталя на ярмарку торгує помідорами. Жінка працює на підприємстві, яке вирощує овочі. Каже, покупців не бракує. Беруть зараз закатки сезон, закатують. Попит був на весь привезений товар. Можна було придбати м'ясо. До прикладу, полядвиця коштувала 50 гривень за кілограм, шинка – 35-40 гривень за кілограм. За борошно продавці просили 2,60-2,80. Багато було охочих придбати і городину. Помідори та капусту – по 2,50, огірки та картоплю – по 2 гривні за кілограм, перець червоний – по 7, а жовтий – по 4 гривні за кілограм. Кожен покупець на ярмарку знайшов щось для себе. Знаєте, що я хочу сказати? Тушунка з курицей, ціна нормальна. Підходить. А от що то зерна і борошна, то не дорого. Я рахую. Навіть є крупи дорожчі, як магазин. Ну, ярмарок повинен дешевше бути. Ну, я вам скажу, чудова річ – це ярмарка. Але справа в тому, що напередодні чув по радіо, що мед буде по 36 за кілограм. Продаю по 25, ну, по 20 саме далі. А так бачу гарний товар із села, мабуть, смачні речі. Ну, перець дешевший, капуста дешевша, як на базарі. Ви на консервації? Так. Щось закрутити, вихідний день, потрібно щось зробити. Попри рекордний урожай минулого року, є чим похизуватися в області і цьогоріч. Думаю, що в цьому році з кукурудзою, соєю і з гречкою урожайність буде десь на тому самому рівні. І вал хліба ми сьогодні вже маємо 1 300 000 тонн без цих культур пізніх. Думаю, що з цими культурами ми також вийдемо десь на той вал 1 900 000, що був в минулому році. Торгівлю організували одразу у 4 мікрорайонах Тернополя. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький.